столу білий амур, короб, річка Південний Буг поповнилась новими водними жителями, які місце обрали для зариблення. Та скільки мальків вдалось транспортувати – далі у сюжеті. Мальків вирощували протягом 4 місяців у водоймищі поблизу села Троїцьке. Вигодовували переважно зерновими відходами. Аби зібрати мальків докупи, рибоводи використовували невід. Риба завантажували спеціальні корзини, аби зважити та вирахувати кількість особин. На даному етапі у нас вже около 2,5 тонн риби. Близько 2,5. Підрахуємо в кінці. Зібраних мальків вантажать у машину. Там є 5 спеціальних контейнерів, наповнених водою. До них підключені кисневі балони, тому при перевезенні мальки не постраждають. Для зариблення обрали річку Південний Буг. Миколаївський спеціаліст з іхтіології Олексій Турубара розповідає, ця водойма має сприятливі умови для розвитку мальків. Там є чим поживитися. Окрім цього, зариблення покращує екологію. Ми зсіляємо спеціально риб біомеліорантів та столоба з білим амуром, для того, який питається водорослями і камышом для того, щоб почистити річку. А карпові види в даному випадку йдуть как бы для любителя, щоб вони могли посидіти з удочкою. Процес зариблення відбувався за сприяння товариства мисливців та рибалок у Миколаївській області. Витратили на це близько 20 тисяч гривень. Олександр Стасенко наголошує, прагнуть, аби спортивне та аматорське рибальство розвивалось у всій області. Наші Миколаївці славиться 7-8 водойм, які у нас є, лимани і ріки. На них ми просто привикли з дитинства. Хочемо, щоб риба залишилася і для дітей, і для внуків. Для цього ми цим займаємося. Тонну мальків випустили в воду за допомогою спеціального рукава. Для адаптації у новому середовищі їм потрібно усього 2 дні. Ось мальки і отримали нову домівку. Зараз їх вага сягає не більше 30 грам. Згодом вони підростуть і зможуть ощасливити будь-якого рибалку. Начальник управління Державного рибного господарства Миколаївській області тішиться результатом. Зізнається, до кінця року має ще багато планів стосовно зариблення. В минулому році було зариблення всього лише Южного Буга 115 кілограмами личинки ліща. В позапрошлому році це було 2,2 тонни. Сьогодні ми вже випустили тонну і плануємо в общому кількості зарибити Миколаївську область в об'ємі 82 тонн. Протягом 2 днів за мальками спостерігатиме рибоохоронний патруль. Проводитимуть профілактично-роз'яснювальні роботи серед рибалок, аби не нашкодили малькам. Та слідкуватимуть, щоб виловом ніхто не займався. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.